Розкажіть, будь ласка, наразі який порядок звернення для тимчасово переміщених осіб, ваше управління, в який час, коли треба звертатися, яка черговість і кому? Доповнили постанову 509 Кабінету міністрів України цими людьми, які мають право на статус внутрішньо переміщених осіб, ті особи, які після встановлення військового часу значить, переїхали до нашого міста в зв'язку з військовими діями. Які документи? Самі мінімальні. Це треба, щоб документи, які посвідчують особу, ну, в першу чергу, це паспорт. Документом може бути і електронний паспорт в телефоні, те, що в дії є, так. Для діток свідоцтво про народження дітей, щоб були обов'язково, і ідентифікаційний код на дорослих. Якщо, наприклад, ну, дитинка не може прийти, там, чи якась старенька людина, то із членів сім'ї може за них написати цю заяву. Ми приймаємо. Тут же на місці ми ксероксимо, тому що ми оцифруємо ці документи, цей паспорт, ідентикод. І в цей же день маємо видати довідочку про статус ВПО, внутрішньо переміщеної особи. Але за браком, так сказати, зараз часу для внесення займається десь 30-40 хвилин. Ми зараз видавали спочатку зразу, а тепер чи на другий, чи на третій день. Прийом у нас з 8 годин, так як і робочий день проводиться. Зараз вирішується питання чергування прийому документів, якщо буде необхідність, в суботу і в неділю. Обідня перерва. Залишить. Обідня перерва з часу до двох, тому що відпочинок необхідний. Але це не значить, що люди сіли і там обідають цю годину, перекусили, і в цей час, поки нібито відпочивають, заводять якраз ці довідочки в єдиний державний реєстр. Державний. Скажіть, будь ласка, чи потрібна з'явитись та особа, яка приймає в своє житло цих тимчасово переміщених? Не потрібно. Тільки вони повинні знати адресу точну, тому що приїхали, можливо, вони смілянські, вони приїхали, не знають адресу, щоб вони записали. Потім ця особа, яка безкоштовно взяла на проживання цих людей, незалежно від того, родичка чи ні, поки що постанови нема, але в проєкті буде відшкодовуватися за комунальні послуги 450 гривень за кожну особу. Наскільки вже багато людей усмілюють, по факту, скільки вже з'явилося до вас? Спочатку, значить, постанова Кабміну зміни внесені 13 березня лишень, і у нас програма почала працювати 16 березня. То їх реєстрували в ЦНАПі. Реєстрація проведена, наскільки я знаю, 315 осіб була. Але вони зараз повинні перереєструватися всі у нас. На сьогоднішній день уже у нас 120 осіб заяви. Довідочки виписані 64 особам. Я не думаю, що це займе дуже багато часу. Просто вони, ну, хочуть люди вже якось визначитися, отримати ці довідочки і щось далі вирішувати. Неактивно люди зверталися, тому що, ну, їм якби статус надавався, але які соціальні гарантії, ніхто не знає. Зараз уже ЗМІ коментують, поки що знову ж таки в проєкті, ну, я думаю, буде швидко це затверджуватися, постанова Кабміну про виплату цим людям 2000 працездатним особам щомісячно і плюс один місяць після закінчення війни, і 3000 це непрацездатним пенсіонерам або інвалідам. А реєстрація – це просто вони отримують оцей статус, що ви кажете, чи вони тимчасово якусь прописку отримують за цей адрес? Не обов'язково прописку. Тимчасове місце реєстрації, тимчасове перебування, оці, що 315 реєструвалися в ЦНАПі, вони отримали. Але це інша категорія, це категорія внутрішньо переміщених осіб, яка дає право на інші додаткові соціальні гарантії. Вони повинні прореєструватися. Не потрібно, в них реєстрації може ніякої не бути. Просто вони кажуть місце фактичного проживання. Цього достатньо. Щоб ми їх ідентифікували, ось вони є люди, їхні свідоцтва про народження діток, і ми їм даємо цю довідочку. І жінки приходять. І чоловіки, і жінки, так. Що люди мали якісь пільги, от пенсії, це теж тут перереєструється? Значить, дивіться, автоматично. У нас також є перелік, нам видали, які міста зараз воєнні дії там проходять, і де вони автоматизовано йдуть виплати. До кінця березня все має відшкодуватися. Якщо не відшкодовано, якщо якісь питання будуть, будемо виходити безпосередньо або на ці міста, якщо можливо зв'язуватися, або ж на Міністерство соціальної політики України. Я подивилася, значить, ті люди, от багатодітна мама до нас прийшла, поки в неї не було реєстрації як внутрішньо переміщеної особи, ніяких виплат не було. Вона зареєструвалася у нас, ми її внесли в державний реєстр, пішла виплата до 3 років 860, багатодітній мамі на діток пішло, тобто пішли зразу виплати. Фіксується, що є така людина і йдуть виплати. Тобто все ж таки краще всім, хто в смілі, наразі перечікує, тікає від війни, краще прийти і пройти цю реєстрацію. Не то, що краще, а взагалі рекомендує держава реєструватися. Адже ж будуть, можливо, відшкодовувати майно, житло. Вони повинні бути зареєстровані, держава повинна бачити, хто залишився у нас як внутрішньо переміщені особи в державі.